Доброго дня, друзі. Це ютуб-канал «Ми Україна», ютуб-канал «Військове телебачення України». Це проект «Лінія фронту. Спільний». Результат роботи телеканалу «Ми Україна» та військового телебачення України. Проект, де ми говоримо про війну в деталях. У студії працюють сьогодні для вас Богдан Машай та Олександр Візгін. І ми починаємо. І перша новина в нашій рубриці «Лента за лентою». 42 дні без їжі і води в полоні. Дивовижний порятунок українського бійця під Бахмутом оприлюднив журналіст Андрій Цаплієнко. Повідомляється, що після звільнення одного з невеличких населених пунктів в районі Бахмута доброволець ЗСУ з Нової Зеландії знайшов в підвалі українського військовослужбовця, який 42 дні пролежав там поруч з загиблими та важко пораненими товаришами. Сам поранений в стегно та в спину. Харчувався він якимись крихтами, які знаходив, пив воду з калюж. І за цей час він з приблизно 80 кілограмів схуд до 42. Повідомляється, що його успішно врятували. Він зараз у Дніпрі. Його прооперували, лікують від отруєння та дистрофії і незабаром переведуть до клініки в Києві. Ось ми бачимо його фото. Фантастична історія і фантастична жага до життя, яку продемонстрував український боєць. Я таке, хіба що в якихось фільмах, можливо, щось. Ну, я думаю, що ця історія точно гідна того, щоб про неї був знятий фільм. Я не знаю, якщо не Голлівудом, то українськими кінематографістами так точно. Ще одна історія, про яку цілком можна зняти кіно, як мінімум короткометражне, хоча наступне відео, як на мене, і є короткометражним подібним фільмом. Траса часів Яр Константинівка, як ми знаємо, перебуває під постійним обстрілом, але нею ще користуються українські військові, і бійці ризикують щоденно, потрапляючи під обстріли. І на відео момент, коли нашим хлопцям пощастило, дивом пощастило, уникнути трагедії. Слава Богу, що не поруч. Пронесло. Пронесло. Ми розуміємо, що таке трапляється на війні фактично кожного дня. І кому щастить, кому ні, але ми... Втішені. Але і спокій вражає. Тобто, це звичка, насправді. Ніяких різких гальмувань, ніяких різких поворотів, просто їдемо і все. Ну, насправді це звичка, і коли ти тривалий час перебуваєш в районі бойових дій, ти навіть вже потім припиняєш пригинатися, коли чуєш свист кулі чи міни. І це насправді теж не дуже добре, оскільки таке заспокоєння чи самозаспокоєння може призвести до не дуже добрих наслідків. А про не дуже добрі наслідки далі в наступній новині про російський літак. Бійці 93-ї бригади «Холодний Яр», це, до речі, моя рідна бригада, в якій я починав службу у 2015 році, збили російський, спочатку повідомляли, що це бомбардувальник Су-24, потім було уточнення, що це штурмовик Су-25, що з них небезпечніше на фронті, це ще велике питання. Але саме цей вже не загрожуватиме нашим військовим та мирним жителям. Його збили, вочевидь, з переносного зенітно-ракетного комплексу, а можливо і ні, але про це не повідомляється. Ми бачимо, там було кружечком обведено парашут льотчика, який катапультувався. Але ми знаємо, що навіть ті, хто катапультувався, виживають не завжди. Це сталося, я говорив чи ні, в районі Бахмута теж. Це вже не перший раз. Ми знаємо, що не так давно там був в повітрі пошкоджений літак, на якому перед тим Пригожин погрожував українському президенту. І загалом на сьогодні, за даними Генштабу, українські захисники збили 305 російських літаків. Ну, саме через це, вочевидь, ми бачимо, що далі лінії фронту, на відміну від того, що було рік тому, російські стрів'ятники не наважуються залітати. А ти не знаєш, якщо 93-я твоя, як ти її називаєш, рідна, бійця з позивним «Алан»? Ні, не знаю. Ми ж можемо собі уявити, скільки людей в механізованій бригаді. Я не буду називати точну штатну чисельність, але це тисячі. І
Просто Олександр Сільський повідомив, що це якраз його робота. 8 років пройшло, тому там багато чого змінилося. Тому... І ще один російський літак, який вже ніколи не злетить, але цього разу його приземлили на території Росії. Легіон «Свобода Росії» заявив, що в ніч на 10 березня партизани спалили військовий літак, який просто стояв на стоянці. Це Су-27, це військова авіабаза під Владивостоком. Достовірність відео наразі не підтверджена і навряд чи її можна зробити з того ролику, який ми побачили, але... Стверджується, що це саме робота партизанів. Російські пропагандисти, зрозуміло, що спростовують такий інцидент, тому що це ще один удар по і без того вже фактично знищені репутації Второї армії міра. Ну, але ж і підрив літака А-50 у Білорусі також вони заперечували, а підсумком ми побачили, як... Наскільки це було нескладно, скажімо так, тим людям, які просто запустили дрон на територію Литовища. З-під паркана аеродрома. І повернули його назад. Тому вірити пропагандистам підстав немає. Нам же хочеться вірити, що це дійсно правда. І... Навіть Лукашенко потім визнав через деякий час. Хоча до того заперечував. Тут, до речі, ось російські пропагандисти, яким чином, я не бачу, наприклад, під крилом побачили тактичний знак український. Ну, там щось кругленьке, але воно точно не там, де має бути. І висунули таку версію, що нібито це українці спалили власний літак, ну, можливо, той, який був не зовсім справний, аби от зробити таку спецоперацію інформаційну. Ну, чесно кажучи, все може бути в цьому світі, але я не пригадую подібних випадків, щоб заради ролика в Телеграмі взяли і спалили літак, який може бути принаймні донором запасних частин для тих, які літають. Ну, це вже точно не буде. Ще одна історія, не знаю, це диво чи заслуга людей, які конструювали цю машину. Український БТР-4 витримав попадання з російського ПТРК. БТР-4 «Буцефал» – це повнопривідний восьмиколісний бронетранспортер, розроблений в Україні, до слова, Харківським конструкторським бюро машинобудування, і призначений якраз він для транспортування бійців механізованих підрозділів та вогневої підтримки у бою. І бачимо, що машина серйозна. Ось, да, якщо витримує пряме враження. Ми насправді не знаємо, наскільки він витримав, але принаймні... Принаймні не загорівся. Принаймні він не загорівся і не втратив хід. Можливо, воно і пробило, але ми бачимо там протикумулятивні решітки наварені на ньому. І вочевидь саме ця протитанкова ракета не була... пристосовано для подолання таких перепон. Можливо, він і був пошкоджений, але, як ми бачимо, не критично, оскільки він сам поїхав і абсолютно на вигляд не ушкоджений. Ми йдемо далі. Далі у нас рубрика «Територія війни», де будемо говорити про те, як змінилася лінія фронту впродовж останніх днів. Ну і на карті у нас суттєвих змін ніяких немає. Все так же найзапекліші бої тривають на сході нашої держави. Єдина відмінність, за повідомленнями багатьох джерел, не було за останні дні підтверджених якихось атак противника на півночі Харківщини, там, де вони вперто намагалися просунутися до Куп'янська через Дворічну. І останнім часом ми бачимо там певне затишчя саме в плані штурмових дій противника. Це не означає, що не відбувається обстрілів, вони відбуваються кожного дня. Кожного дня гинуть мирні жителі, або зазнають поранень. Але саме штурмувати наразі тут росіяни припинили наші позиції. І до того ще скажу, що аналітики Американського інституту вивчення війни зазначають, що загалом активність наступальна противника останніми днями трохи згасла. Вони це пов'язують з можливою, вони це називають кульмінацією наступу на цьому напрямку. Що вони мають на увазі під кульмінацією? Це найвища точка, після якої починається спад, коли вже не вистачає ресурсів для продовження наступальних дій у тій ж інтенсивності, що було. Ну, у випадку Лисичанська, Сєвєродонецька, вони, в принципі, були праві, коли стверджували те саме, що після того, як завершиться штурм Лисичанська, Сєвєродонецька, російська армія зупиниться. Зараз вони плюс-мінус те саме прогнозують щодо Бахмут. Так, але ми сподіваємося, що на відміну від Сєвєродонецька та Лисичанська, Бахмут вони все-таки взяти не зможуть. Принаймні, ми бачимо, що у районі Бахмута
Ситуація за останні пару днів суттєво не змінилася. Ось ми бачимо карту з Бахмутом. Бої точаться в самому місті. Українці обороняються по лінії річки Бахмутка, яка проходить майже в центрі міста. Росіяни, зокрема вагнерівці, запекло штурмують наші позиції, але без особливого успіху. Те саме відбувається і на флангах, де ворог здобув певні успіхи попередній час, але повністю перетнути сполучення Бахмута із рештою території України вони наразі не спромоглися, і це дає можливість українським захисникам продовжувати оборону в цьому місці доволі ефективно. Мені здається, що можна обережно стверджувати, що критична ця ситуація як мінімум була стабілізована, тому що здавалося кілька тижнів тому, що буде надзвичайно складно зупинити просування росіян, враховуючи, що вони з величезними втратами, але потроху просувалися. Зараз так, росіяни заявляли про те, що вони вже взяли Бахмут, ми пам'ятаємо це. І риторика українських посадовців вселяла такі собі підозри, що його можуть залишити. Але наразі на ставці Верховного Головнокомандувача було ухвалено рішення про продовження оборони, і вона триває. Між тим, ворог не припиняє завдавати ракетні удари та здійснювати артилерійські обстріли житлових кварталів в найближчих населених пунктах. Зокрема, ми знаємо, що днями було завдано ракетного удару по центру Краматорська. Крім того, Костянтинівка, я зараз покажу її на карті, це, напевно, ось вона, найближче велике місто до Бахмута, теж постійно зазнає останніми днями обстрілів і ушкоджень зазнають в тому числі і мирні жителі міста. І ми зараз можемо зв'язатися з кореспонденткою військового телебачення Валерією Гродою, яка розповість нам про один з крайніх обстрілів цього міста. Вітання, студія, включаємось до вас з Донецької області. Ситуація тут залишається напруженою. Орки не полишають спроб вийти на адміністративні кордони Донецької області. Наші воїни тримають лінію оборони, тож російські війська завдають ударів по цивільній інфраструктурі Донецької області. Власне, днями було обстріляне місто Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. Найчастіше влучання у цивільну інфраструктуру, власне, це і притаманне російським окупантам. На жаль, є жертви. А саме під час обстрілу Краматорська одна людина загинула, ще семеро отримали поранення. Звуки обстрілів у Костянтинівці не вщухають вже протягом декількох днів. Окупанти знищують місто і вдень, і вночі, усіма можливими засобами. Обстріл житлових кварталів розпочався і під час нашого перебування тут. Героям слава! Незважаючи на намагання ворога зламати наш дух, українські воїни стоятимуть до кінця за свою землю. Студія. Дякуємо, Валерія. Також у нас є відео ось таке, де на одній з багатоповерхівок в Костянтинівці місцеві жителі зафільмували. Вони зважили, що це снаряд. Насправді це схоже на каркас снаряду. Схоже на каркас від касетного снаряду. Він лежить просто на даху. Я сумніваюся, що він є вибухонебезпечним, але, на жаль, не можу похвалитися великою експертністю в конструкціях артилерійських боєприпасів. Між тим, все одно, як би там не було, я думаю, що видовище отакої штуки на даху житлового будинка, воно доволі неприємне для місцевих жителів. І повертаючись до Бахмута, міжнародні експерти підрахували, що в боях за це українське місто ПВК Вагнера втратила вбитими та пораненими щонайменше від 20 до 30 тисяч своїх бійців. І вочевидь цій злочинній організації, якою її визнали провідні країни світу, вже не вистачає ресурсів, тому їхній наступ, вочевидь, трошки уповільнюється, і вони потребують реального підсилення регулярними частинами, зокрема, неподалік Бахмута та вже в місті помічені підрозділи повітряно-десантних військ Росії та мотострілецькі підрозділи. Ми будемо сподіватися, що і навіть таке підсилення не
допоможе їм переломити ситуацію. Але мені здається, все ж таки головне, що якщо наші сили залишаються в Бахмуті, логічно, то це означає, що командування Збройних сил бачить збереження можливостей для ведення ефективної оборони в цьому місці. Тобто, ну, звичайно, ситуація критична не склалася така, щоб ухвалювати якісь рішення, і враховуючи цю інформацію, що не вистачає їм уже наступальної потужності, цілком ймовірно, що найближчим часом дійсно довкола Бахмута стане тихіше, принаймні трохи. Хочеться в це вірити, але Хочеться, я думаю, головне, що наші Збройні сили зберігають можливість нанесення більших втрат противнику, ніж противник наносить нам, так, тому що в іншому разі не бачу логіки. Що там ворог несе колосальні втрати. Звичайно, за загальним правилом, той, хто обороняється, несе менші втрати. Якою є ситуація насправді, нам розповість зараз речник Східного управління військ Сергій Череватий. Пане Сергію, добрий день. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, якою є актуальна ситуація зараз у Бахмуті та його околицях? Бахмут продовжує залишатися епіцентром бойових дій. Тут ворог зосередив головний свій наступальний потенціал. За цю добу на Бахмутському відтинку фронту ворог здійснив 256 обстрілів ствольною реактивною артилерією. Відбулось 42 боєзіткнення, один авіаудар. І тільки в самому районі самого Бахмуту відбулося 53 обстріли і 24 боєзіткнення. Було вбито 225 окупантів, 306 зазнали поранень. Мені здається, що кількість бойових зіткнень трошки менша, ніж останнім часом бувало на піках. Це справді так, чи мені здається? Ну, більше 40 в середньому було, але було і понад 50. Тобто декілька десятків – це стабільно. І якщо порівняти, наприклад, з другим нашим напрямком, де йдуть наступальні бої ворога Куп'янсько-Лиманським, то там от за цю добу було 4 боєзіткнення, а так може бути 8-10, то тут стабільно декілька десятків. І більше 40 останніми тижнями також. 40-50 боєзіткнень. 35, здається, так на пам'яті найменше, що я пам'ятаю. А загалом щодо тенденції, зокрема зменшення цих зіткнень, чи відзначається ця тенденція в бік якраз от пониження інтенсивності бойових дій? Це до того, що Інститут вивчення війни повідомляє про цю так звану кульмінацію наступу, повідомляють, що снарядний голод нібито є у росіян, який стримує кількість пострілів з артилерії. Чи підтверджується це реальна обстановка? Ну, я вже розказував вашим колегам, тут не те, що снарядний голод, а намічається тенденція до того, що у них буде проблема з снарядами. І якщо вони, наприклад, брати літню кампанію, вони могли там по 60 тисяч снарядів випускати і фактично в режимі онлайн по всьому фронту гатити всім, чим вони хотіли, всіми калібрами, то зараз вони зосереджують тільки на тих напрямках, де їм це найбільш, ну, вони не зосереджують, де в них головні атакувальні дії. Зокрема, у нас Бахмутський напрямок, сам Бахмут і населені пункти навколо нього, і Куп'янсько-Лиманський напрямок. Більш того, на Куп'янсько-Лиманському напрямку діють виключно професійні підрозділи, доукомплектовані, звичайно ж, мобілізованими, тому що без цього у них просто неможливо було би сформувати боєздатні частини. І там вони діють, по-перше, там зараз вони лідери по артилерійському ураженню. Більше в районі 400 або більше 400 обстрілів щодоби. За цю добу було 435 обстрілів різними калібрами. І також вони більше там використовують бронетехніку на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І щодоби там знищується бронетехніка. Зокрема, за цю добу було 2 танки Т-80 знищено, 5 бойових машин піхоти, Град, БМ-21 Град і 2 польових склади артилерійських. Тобто, а при цьому і саме в живій силі там менші втрати, це 54 окупанта знищено, 96 зазнали поранення. Порівнюючи з Бахмутським, звичайно, це разюча різниця. В силу того, що в Бахмуті йдуть в першу чергу вагнерівські групи, і йдуть постійно, йдуть намагаючись, ще у них є така змога, хоча ми бачимо, що самих вагнера вже не вистачає, вони посилені, наприклад, по підрозділам повітряно-десантних військ Росії. А скажіть, будь ласка, яка ситуація довкола Авдіївки? Тому що росіяни теж, очевидно, намагаються обійти місто для того, аби його оточити, не знаю. Тому що
Повідомили російські пропагандисти навіть про захоплення одного населеного пункту неподалік Авдіївки. Не буду казати його назву, тому що ми не підтвердили. Ну, наше командування не підтверджувало, що ця втрата сталася. Прошу вибачення, щоб ви просто час не тратили. Зараз Авдіївка не моя операційна зона, це мій колега Олексій Дмитрошківський за неї зараз відповідає. Зрозумів, дякую. Я Сергію, ви назвали цифру понад 250 вбитих окупантів, це за минулу добу, я так розумію. 225 і 306 поранених. Це наскільки непересічна цифра, бо, здається, раніше зазвичай було трохи менше? Ну, так було, але вже стабільно в останніх декілька місяців понад 100, це стабільно, і останні тижні 200 плюс, це також стабільно. І велика кількість поранених, а врахуючи їхній рівень тактичної медицини, ми розуміємо, що із цих поранених потім додається до цієї основної цифри також. А що зі шляхами сполучення все-таки між Бахмутом та рештою України, оскільки нещодавно ми бачили дуже таку моторошну картину дороги, яка сама по собі є дуже незручною, ґрунтовою, розмоклою, і ще була там купа знищеної техніки. Наскільки все-таки вдається зберігати інтенсивність постачань і взагалі комунікації з містом? Ну, завдяки, скажімо так, винахідливості, героїзму, кмітливості наших логістів, наших інженерів, наших командирів, нам вдається постачати в Бахмут боєприпаси, провіант, медикаменти і забирати з Бахмуту наших поранених і здійснювати сполучення. Звичайно, в важких умовах, але це вдається. Для цього ведеться багато чого, я кажу, від логістики, інженерної роботи до контрбатарейної постійної боротьби, щоб ця можливість була. Оцей один авіаудар, про який ви згадали, на такому такій важливій ділянці фронту лише один авіаудар. Про що це свідчить? Ми знаємо, що вчора один з літаків збили бійці 93-ї бригади. Ворог просто боїться, чи в нього нема ресурсу, чи в чому для нього проблема? Я думаю, швидше перше, тому що якщо подивитися взагалі по всій динаміці за останні місяці, авіація не є важливим чинником на цьому фронті, ну і загалом в цій війні, завдяки нашим повітряним силам, де і зенітники з таких комплексів типу БУК, С-300, зараз вже і новітні з'являються, завдяки винищувальній авіації, яка, не дивлячись на те, що Росія її заздалегідь ховала, дуже ефективно також чатує за авіацію ворога. Завдяки ППО сухопутних військ, ці старі оси, тим не менше, і стріли, як дуже ефективно, наші їх ідеально знають, ефективно використовують. І завдяки, як вчора було продемонстровано, переносним зенітно-ракетним комплексам. І старішим, і типу ігла радянським, і новим, яким ми отримали, ну не то що новим, а західним зразкам Стінгер або Перун польським. І все це в сукупності дає максимум, що дає авіації противника, це вони підлітають до нашого переднього краю. Як правило, НУРСами, неуправляємо ракетами, наносять залп і максимально швидко намагаються відійти. Ви самі розумієте прекрасно, що це абсолютно не те, для чого призначена авіація, в чому її головний козир. Головний козир, коли ти зміг подавити ППО і ти пануєш в повітрі. Тоді так, як це робили США, наприклад, в тому ж Іраку, коли було погашено просто всі засоби, які могли збити літаки, і вони могли панувати в повітрі, знищувати більшість там командних пунктів, засобів ураження і таке інше. Тут такого і близько немає. Це є засобом ураження. Час від часу вони їх використовують щодоби, але не сказати, що масово, і не сказати, що надефективно. Набагато дошкульнішим є ракетні удари і артилерія. Це справді те, що з чим треба рахуватися. Пане Сергію, ми вам дякуємо. Сподіваємося, що активність і авіації, і артилерії буде ворожою, буде ще меншою, а українською ще більшою. Нагадаю, це був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ. Також нагадаю, можливо, не всі встигли це прочитати, про те, що минулої доби українські сили оборони встановили черговий такий міні-рекорд. Там важко сказати точно, рекорд це чи
війні, але було знищено понад 1000 ворожих солдатів, зокрема, за підрахунками Генштабу, це 1040 було знищено. Якщо я не помиляюсь, 12 танків, 11 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, а також систему залпового вогню, 3 системи ППО. Коротше кажучи, здобутки наших оборонців за минулу добу справді вражають. Які висновки можна зробити з того, що нам розповів пан Череватий? Ситуація, по-перше, довкола Бахмуту залишається контрольованою, по-друге, інтенсивність бойових дій дійсно фіксується нашими військовими, що дещо знижується, що, в принципі, мабуть, природньо для такого багатомісячного штурму, на який кинуто так багато ресурсів, який добився таких скромних, знову ж таки, враховуючи ресурси, затрачені результати, ну і Збройні Сили України продовжують вести ефективну оборону довкола Бахмута і загалом на Східному фронті. Ну далі поговоримо про зброю, яка допомагає якраз бути нашим військам настільки ефективними, про один з образчиків західної артилерії. Отже, рубрика «Зброяння». Сьогодні ми говоримо про французьку саморучну гаубицю ТРФ-1. Озброєння, яке вже знято з користування французькою армією, але передано, здається, 12, якщо не помиляюся. Можливо, вже я бачив, більше. Що 6, але ми розуміємо, що в відкритих джерелах навряд чи ми побачимо справді точну кількість переданих. Я трошки скажу, чому ізюминка, родзинка цих артилерійських систем, це те, що вони саморушні, що це означає? Це означає, що вона буксована взагалі-то, тобто до передової чи до району виконання завдань їх доправляють відповідні транспортні засоби, а далі на невеличкій відстані, щоб зайняти позицію, змінити позицію, вона рухається сама. От на відео я цього не бачу, але вочевидь багато хто бачив аналогічні маневри італійської гаубиці FH-70. І 8 кілометрів на годину за так, офіційну ну, інформацію, це, вона може пересуватися. Приблизно вдвічі швидше, ніж пішохід. Тобто для того, щоб якісь корективи в своїй позиції зробити, це дуже непогана опція, як мені здається. Я не маю теж підтверджень, але напевно, що все це такий аналог з невеличкими відмінностями саме цієї італійської гаубиці. Хоча хто з них первинний, італійська чи французька, це теж для мене особисто питання відкрите. Зате точно гаубицю «Цезарь», вже знамениту, яка довела свою ефективність в боях на території України, це, по суті, наступниця цієї гаубиці ТРФ, і також ці гаубиці використовують калібр натівський 150 мм. 155 мм, так, калібр снарядів, і стріляють двома типами припасів на 28, якщо не помиляюся, і на 30 кілометрів, перестрілюючи таким чином російську свою конкурентку, гаубицю МСТА-Б, яка максимум на 28 кілометрів може вдарити. Так, трошки далі. Ну і ми розуміємо, що все-таки натівські артилерійські системи більш точні. І оскільки снаряд трошки, але більший, то вибух теж потужніший і ефективність його більша. І, до речі, щодо кількості, дійсно, я просто згадав, що десь читав про це. Андрій Цепрієнко, журналіст, повідомляв ще в грудні, що ми отримали 6 таких гаубиць в грудні 2022 року. І ці гаубиці якраз були використані в боях довкола Бахмуту. Враховуючи, що всі вони в французькій армії остаточно зняті з озброєння минулого року, їх було близько 100 чи навіть трохи більше одиниць, їх замінили на «Цезарі». Ну, трошки смішно для армії такої потужної європейської країни мати на озброєнні 100 гаубиць. Ну, ми знаємо, що Європа, вона трошки перебувала в стані літаргійного такого сну в контексті розвитку своїх збройних сил. Тепер все починає інтенсивно змінюватися, таке до того, що все-таки на зберіганні французької армії є принаймні декілька десятків цих гаубиць, і я думаю, що ми можемо сподіватися на значну їхню частину в контексті передачі їх нам. Нам вони точно не завадять. Наша Валерія Грода поспілкувалася з українськими бійцями, які користуються цією гаубицею. Так, тому давайте послухаємо, що вони про неї говорять. Враження плюси, мінуси, підводні камені з перших вуст. Обережно. Ваш мозг!
це, ви бачите, гармату ТРФ-1 155-го калібру, французька гармата. Досить цікава розробка, бо це перехідний етап від класичної гаубиці причіпної, яку підвозить на місце тягач, відчіпляє і вона відстрілюється, потім тягач її забирає. Ця гармата має свій двигун внутрішнього згорання і гідравлічну систему. Таким чином її можна завести, і вона з невеликою швидкістю, десь 5-7 кілометрів на годину, але може переміщуватися по позиції сама. Це дуже зручно, якщо необхідно в досить вузьких місцях розгорнути її в необхідному напрямку. Це робиться набагато швидше, ніж робиться з аналогічними гаубицями 152-го калібру, таких самих, приблизно таких габаритів. Стріляє вона на 24 кілометри максимально на повному заряді, або 28 кілометрів при використанні активно-реактивних снарядів. Проблеми є, як і в будь-якій техніці, але в цілому практично все ми можемо усувати в полі. Можливо, не все. Ну, але, як казав наш комбат, люди витримують залізані. Тобто, зрозуміло, що жодна, мабуть, європейська чи американська гармата ніколи не працювала настільки активно, наскільки нам доводиться працювати тут, в Україні, проти Росії. Оскільки у нас досвід з радянськими вже був і було розуміння принципу, то ми навчилися досить швидко. Я не буду вказувати терміни, але наші інструктори європейські, які нас навчали і передавали нам ці гармати, казали, що це в рази швидше, ніж навчаються у них. Ну, можливо, тому що у них є час на навчання, у нас того часу не було, нам треба було зробити це дуже швидко для того, щоб повернутися і продовжити захищати нашу країну. Ну, ми це зробили. Застосовувати її можна як по живій силі супротивника, так і по техніці, так і по складах. І ми все це робимо успішно. Будь-які типи цілей ми вже відпрацьовували. Працюємо в парі з аеророзвідкою, тобто уникаємо таких ситуацій, коли ми змушені просто виздрілювати снаряди аби куди, оскільки у нас їх дуже обмежена кількість, ми економимо, стараємося брати точністю. Тобто дрон коригує, зазвичай з другого-третього снаряду ми вже влучаємо в ціль. Дуже класна гаубиця в сенсі точності, бо у порівнянні з тими, на яких ми працювали раніше, це були радянські Д-20, вона набагато точніша. Ми намагаємося обрати таку позицію для, ну, скажімо, бліндаж, не дуже далеко від гармати, для того, щоб протягом хвилини, півтори, з захищеного місця опинитися коло неї. Ще, можливо, біля хвилини потрібно на те, щоб завести цю гармату, навестися на необхідну ціль і відпрацювати. Далі кожен наступний постріл може бути раз на 10 секунд. Якщо ми засекли танчик, ми відпрацюємо по танчику. Якщо це, як росіяни роблять останнім часом, це хвиля за хвилею піхоти, ми дуже непогано працюємо по піхоті і зупиняємо їхній наступ. Як у нас кажуть, під артилерії береже кров піхоти. Ми думаємо про наших хлопців, які на передовій. Їм набагато гірше, складніше, страшніше. І вони дуже потребують нашої допомоги, ми намагаємося їх не підвести. Я думаю, це безцінні свідчення людини, яка безпосередньо воює з такою зброєю. І те, що вона схвально її оцінює, це багато чого варте. Ми, до речі, побачили, що на відміну від багатьох, зокрема, радянського зразка подібних артилерійських систем, ця гаубиця, хоча іноді називають її гарматою, в сучасному світі різниця доволі розмита між цими двома штуками, вона має таку автоматизовану систему заряджання, коли заряджаючий має просто покласти снаряд на такий станочок, спеціально далі вона вже з ним порається сама і досилає сама в казенник, що, я думаю, для обслуги цієї арт-системи дуже велике полегшення, оскільки принести цей важкий снаряд і ще й запхати і дослати його далі у ствол, це, ну, забирає багато сил. Ну і те, що ця гаубиця списана у Франції, не означає абсолютно, що вона не здатна ефективно працювати, що підтвердив наш боєць, не означає, що вона не здатна знищувати і живу силу противника, і його техніку, про що знову ж говорять наші військові. Далі говоримо про ще
одну особливість, я б сказав, західної зброї, яку ми дуже чекаємо в Україні і яка, ми сподіваємось, допоможе... Про дуже особливу зброю. Так, унікальну зброю, яка в майбутньому, хочеться вірити, в найближчому майбутньому дозволить нашим бійцям розпочати наступальні дії і звільнити більше української території. Рубрика «Воєнтех» і танки «Абрамс». Їх особливості в центрі нашої уваги. Отже, напевно, найбільш легендарний серед західних танків американський М1 Абрамс. Машина виготовлена в величезних кількостях, якщо не порівнювати з російськими там Т-34 радянськими, якими вони так чомусь дуже пишаються. Їх виготовлено тисячі, вони стоять на озброєнні не тільки Сполучених Штатів, але й деяких інших країн-союзників. Це танки, перевірені в боях, в реальних локальних і доволі в регіональних, тобто значно більшого масштабу конфліктах, зокрема в двох війнах в Іраку 91-го та 2003-го років. Машина унікальна, вона дуже високотехнологічна, дорога, як у виробництві, так і в обслуговуванні, але Сполучені Штати, вочевидь, можуть собі таке дозволити, і скоро зможемо дозволити собі це і ми, оскільки Сполучені Штати анонсували передачу українським збройним силам 31-го танка «Абрамс». Це повний батальйонний комплект чинного штату Збройних сил України, просто в різних збройних силах і в різні часи цей штат може змінюватись. У нас зараз 31, і от американці обіцяють нам передати цілий батальйон. Українці вже проходять, дехто вже пройшов навчання на цих потужних і ефективних машинах. І, власне, що? Про особливості та про деякі міфи, пов'язані з цим танком. А деякі не міфи, насправді. Так, але ми поговоримо... Докручені, скажімо так, історії фахівцями з експертом питання. Микола Саламаха на зв'язку з нами, фахівець з бронетанкової техніки, підполковник у відставці. Пане Миколо, добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Давайте почнемо з загальної оцінки вашої. Танк «Абрамс». Наскільки це крута техніка і наскільки круто, що Україна отримає принаймні перший батальйон цих танків? Значить, «Абрамс» – це класика в танкобудуванні в тому плані, що ця машина, яка на озброєнні вже 40 років і принаймні ще 20 з лишнім років вона буде на озброєнні, тому що американці прийняли рішення, що «Абрамс» буде на озброєнні до 2050 року. От. Це одна з найзахищеніших машин, з найзахищеніших танків по броньовому захисту. Це по маневреності і по швидкості одна з найкращих, один з найкращих танків в світі. От, ну і відповідно по командній керованості це все-таки найкраща ще й в світі танк. Чому? Тому що Америка це в принципі єдина країна, яка має вже єдину мережу керування бойовим полем, полем бойових дій, от, в межах батальйону, бригади і можливо навіть і корпусу. Микола, оскільки «Абрамс», в принципі, виробляється вже десятиліттями, застосовується десятиліттями і має багато різних модифікацій, то зрозуміло вже, яку саме, які модифікації отримує Україна і чим вони примітні з точки зору технічних характеристик? Я б ще додав, от коли кажуть 40 років тому, і одразу хтось, якісь скептики, може подумати, ну це якесь трійо знову, так? Але ж ми розуміємо, що він постійно модернізується, правильно? Він однозначно модернізується постійно. Чому? Тому що життєвий цикл бронетанкової техніки на Заході – це 5, 6, 7, 8 років. От. Після цього танк поступає в капітальний ремонт. І, як правило, одночасно з цим ремонтом ще й проходить модернізація. Причому модернізація проходить по багатьох напрямках. І є дуже багато різних модифікацій «Абрамса», ну, от, які одночасно знаходяться на службі.
От, причому на службі в сухопутних військах, на службі в національних гвардіях штатів, а до недавнього моменту ще і в корпусі морської піхоти. Зараз корпус морської піхоти свої абрамці всі передав на зберігання, і я думаю, що якраз з цих абрамсів, які передав на зберігання в корпус морської піхоти, зараз танковий батальйон готується якраз для передачі України. Яка модель буде? Упс. Зник у нас зв'язок. Так, з паном Миколою. Я сподіваюся, зараз ми цей зв'язок відновимо. Ну, я читав щодо модифікації, що так звана уранова броня, яка так непокоїть росіян, це одне з ноу-хау, яке застосовується на танку Абрамса, яке дозволяє йому бути більш стійким проти прямих влучань з різних типів озброєнь. Її нібито не буде на тих модифікаціях, які отримує Україна, ну і росіяни, які так сильно переживали, що ця броня буде якимось чином забруднювати навколишнє середовище і становити якусь радіаційну небезпеку. Мабуть, можу з цього приводу не хвилюватися, але от якраз у пана Саламахи хотілося з цього приводу більш детально розпитати інформацію. Повернувся пан Микола. Скажіть, будь ласка, от щодо якраз питання цієї уранової броні. По-перше, що це за технологія, чим вона примітна, а по-друге, той факт, що в Україні, за інформацією засобів масової інформації, може не бути цієї броні на танках Абрамс, які нам передадуть. Наскільки це серйозно впливає на безпечність використання цієї техніки, ну і відповідно на її здатність протидіяти ударам з різноманітних типів озброєнь. Я знову ж таки трошки додам, коли ми дивимося на Абрамс, бачимо дуже першу різницю, яка впадає око з радянсько-російськими танками, це відсутність так званої оцієї динамічної броні, динамічного захисту у вигляді таких кубиків на броні. У росіян, та й у нас воно є, у американців от такого саме нема. Чи означає це, що саме оці броня зі збідненого урану виконує аналогічну функцію, чи в чомусь там інша фішка? Так, почну, певно, з другої половини питання, верніше, з другого питання. От, є модифікація Абрамса, Абрамс М1А2 Task, де в тому числі є так звана Active-Reactive Armor або активна броня з використанням вибухівки. Це для дій в населених пунктах і для протидії, значить, в першу чергу різним гранатометам і протитанковим керованим ракетам. От, але також американці зараз використовують так звану активну броню. Це, значить, вони використовують ізраїльські систему для перехвату різних боєприпасів на підльоті. От, і, власне кажучи, це другий спосіб. Але основний спосіб бронювання американців – це все-таки композитна броня, комбінована, от, яку вони почали використовувати ще з моменту початку проєктування Абрамса як танка. От, на середину 70-х років британці вже мали технологію створення багатошарової броні без використання вибухівки. От, і вони поділилися з американцями цією технологією. А далі американці розвивали. От, Радянський Союз також використовував цю технологію, тільки ми йшли трішки іншим шляхом. Ми вбудовували в скули, башти, так зване комбіноване бронювання і в верхню лобову деталь. Американці перейшли до зварних башт набагато раніше, ніж Радянський Союз. От, вони спростили собі задачу і вони робили броню багатошаровою. Різні види полімерних матеріалів, різні види керамічних матеріалів, різні види бронєвих сталей, тобто середньої твердості. Пане Миколо, давайте ми підійдемо все ж таки до найцікавішого, до броні зі збідненого урану, так?
А далі, от якраз переходжу до цього. Значить, стосовно того, що коли почалися ігри в збільшення бронеприбуття снарядів різних, американці пішли по тому, щоб використовувати замість броні великої твердості листи зі збідненого урану. Чому? Тому що щільність урану надзвичайно велика, і протидія бронебійно-підкаліберного осердя або кумулятивного струмення з листами дуже великої щільності, вона трішки відрізняється від протидії зі звичайною бронею. Тобто, чим більша щільність металу, чим більша питома вага, тим більше зусилля потрібно для того, щоб пробити цю річ. Правда, там використовуються не просто листи. Ось ці от листи з урану, вони знаходяться всередині захисних пакетів з інших матеріалів, які якраз запобігають розповсюдженню радіації безпосередньо в захисних стінках. Це або лобова деталь башти, чи бокова деталь башти, нижня лобова деталь корпуса. І використання ось цієї так званих сендвічів, всередині яких знаходяться уранові плити, вони абсолютно безпечні для екіпажу. І ми всі розуміємо, спеціалісти, танкісти, що життя і цінність життя американського танкіста, вона набагато підхід суспільства, законодавства до таких речей набагато серйозніший, ніж на території пострадянського простору. Тому використання ось цих от листів і використання захисту зі збідненого урану, воно абсолютно безпечне. Навіть тоді, коли буде пробиття там інших шарів, і коли відкриються ось ці пакети, то це все передбачено певними регламентами, протоколами. Як діяти? Дякую вам, Микола Саламаха, фахівець з бронетанкової техніки, підполковник у відставці, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів нам, що танки Абрамс, попри те, що використовуються дуже багато років, в дуже багатьох конфліктах, це сучасні машини, які були неодноразово модифіковані. Ну і я зробив для себе висновок, що відсутність цих уранових пластин зі збідненого урану, якщо дійсно вони будуть відсутні у тих модифікаціях танків, які нам передадуть, не стануть чимось критичним, оскільки так, основний акцент все-таки зроблений на основну броню, яка в американських танках, по-перше, сама по собі технологічна і без урану, а по-друге, одна з найнадійніших, якщо не найнадійніша у всьому світі і за всю історію танкобудування, в принципі. Трошки ще додав. По-перше, оцей уран, це використовує, експлуатує, я б сказав, російська пропаганда. Тому що, ну, просто глядач, слухач, читач дуже боїться цього слова уран, оскільки це щось радіоактивне. По-перше, це збіднений уран, не збагачений, який використовується в ядерних бомбах чи в ядерній енергетиці. Збіднений – це раз. По-друге, справді, все так зроблено, щоб унеможливити вплив на екіпаж. По-третє, ще ж не тільки броня у них зі збідненим ураном, а є ще і снаряди. Так звані бронебійні оперені підкаліберні снаряди, які використовуються і в радянській технологічній традиції танковій, і в західній. Це такі ломіки, як їх називають, да? Така штука, доволі тонка, з оперенням на хвості. От в радянській конструктивній традиції, скажімо так, використовується карбід вольфраму, а у американців це збідний уран, тому що він дуже твердий, дуже високої щільності. Ну і знову ж таки, я пам'ятаю ще в часи війни в Югославії, так, я настільки старий, да? Росіяни намагалися розкручувати цю історію, що ось використання американцями снарядів зі збідним ураном забруднить екологію Югославії і так далі. Ну, підтверджень цьому ніяких нема. Знову ж таки, тому ми сподіваємось так. А не продають Україні, тому що це секретна технологія. Ну що ж,
Будемо сподіватися, що ми впораємося і без. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо результати протистояння американських абрамсів під керівництвом українських військових і фактично радянських танків, які зараз перебувають на озброєнні Російської Федерації. І є всі підстави очікувати, що протистояння це буде далеко не на користь якраз росіян, тому що, ну, принаймні, з точки зору технологій, на папері, як то кажуть, абрамси будуть попотужніше за багатьма характеристиками. Ну і ми вже стали свідками не так давно. Я не знаю, це бойове зіткнення, не бойове зіткнення. Скажімо так, з зіткненням літальних апаратів. Воно таке собі гібридне, але так, бойове, я б сказав. Зіткнення літальних апаратів, які належать Сполученим Штатам Америки і росіянам. Росіяни цілеспрямовано, абсолютно очевидно, зачепили американський безпілотник над нейтральними водами Чорного моря, внаслідок чого безпілотник довелося затопити. Навіщо вони це зробили і яка реакція була, і чи варто очікувати, що ця історія буде мати якийсь продовження у вигляді військової конфронтації між США та Росією, зараз будемо говорити в рубриці «Резидент». Отже, що таке собою являє американський безпілотний літальний апарат MQ-9 Reaper, ми поговоримо просто зараз з авіаційним експертом Костянтином Криволапом. Доброго дня, пане Костянтине. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, в принципі, що це таке? Ми знаємо, що безпілотники бувають від якихось квадрокоптерів маленьких і до стратегічних безпілотних літальних апаратів. Саме ця модель, що вона собою являє і для чого призначена? Це один із найбільших, мабуть, найбільший безпілотник, який зараз експлуатується в воєнних цілях. Він був як розвиття предыдущої моделі Predator, американская MQ-1, и он достаточно приличного размера, у него размах крыльев 20 метров, это вот моя любимая волейбольная площадка, которая 18 на 8, чтобы можно было представить себе размеры этого беспилотника. Так вот, она станет поперек этой площадки, и крылышки будут еще с боков торчать, а по длине он тоже будет немножко больше, чем эта волейбольная площадка. Это достаточно большой беспилотник. Он может летать с хорошей скоростью для беспилотника такого класса. То есть он летает быстрее предыдущего «Предатора», быстрее «Байрактара». Он летает 400 км в час. У него толкающий винт. Схемы у них аэродинамические у всех практически одинаковые. И это машина, которая оснащена громадным количеством радиоэлектронной оптической аппаратуры. Он может видеть все, но он только нюхать не может, а все остальное он может. Снимать в телевизионном режиме, снимать в режиме инфракрасного излучения. Он это все видит, фиксирует. И его полет над Черным морем надо воспринимать как длительная шахматная партия, которая разыгрывалась между украинскими средствами ПВО и российскими средствами, которые искали возможность найти дыру в нашей ПВО. Если раньше у нас была какая картинка? Взлетал МиГ-31К с ракетой «Кинжал», практически одновременно с ним, чуть раньше либо чуть позже, взлетал самолет дальней радиолокационной разведки А-50У, который наши белорусские друзья сели ему там на этот гриб, повредили его, и он был вынужден улететь в Таганрог на лечение. Они его там чем-то испортили. И после этого у россиян уменьшились возможности по расследованию наших средств ПВО. Они начали поднимать те же самые 31-е МИГи, но МИГи-разведчики. Они начали поднимать машины Су-24МР, которые тоже самолеты-разведчики. Они видят не так далеко, они видят не так хорошо, у них не такое ясное зрение, но в целом картину наших средств ПВО они вполне могут представить. И другая часть для того, чтобы нас окончательно закошмарить этими атаками, вывели еще, чтобы мы поверили, что возможна атака, вывели корабли в Черное море. На изучение этих кораблей, как там себя чувствуют моряки, чем они там занимаются, все-таки в море шторм, качка, мало ли что. Летал как раз там вот этот вот Reaper, для того, чтобы изучать, что происходит с этой флотилией. К ним, когда увидели Reaper, российские летчики, они решили, что надо проучить такого
товарища, который залетел к ним слишком близко. А близко это там, Риппер все равно находился в международных водах. То есть это территория, на которую россияне нападать не могли. Поэтому они не могли его расстрелять там из пушек или чего-то еще. И начали заниматься вот этими опасными маневрами. По свидетельству там американских телекомпаний, они там сделали компьютерную такую картинку, имеется информация о том, что россияне 19 раз пытались подлететь под Ріпер. Ми зараз можемо показати цю реконструкцію, а ви її прокоментуєте. Конечно. Я сподіваюся, що наші американські колеги за це на нас не надто образять. Я тільки, к сожалению, картинку не вижу, що у вас на екрані. Ну так, ми бачимо, як пролітає щось схоже на Су-27 і виприскує паливо. Ну вот, когда пролетает подобный самолет низко, то еще эффект экрана, воздушные слои, там как бы воздух там еще более плотный у поверхности земли или у поверхности моря. И вот этой вот воздушной волной он вполне может подорвать это большое крыло Риппера. Он может его заставить там перевернуться. Ну и очевидно, эта ситуация была каким-то образом достигнута с многократных попыток. Но при этом по... Злые языки говорят, там есть такая штука, называется телеграм-канал «Кремлевская табакерка». Им особенно там доверять нельзя, но иногда они публикуют достаточно такую достоверную информацию, потому что им все равно, что публиковать. Так они говорят о том, что Су-27, ни один из них не долетел до аэродрома посадки. Ну, вот така інформація теж є. Ну, американці кажуть, що під час одного з заходів він випадково, не то щоб зіштовхнувся, але доторкнувся до цього. Зачепив крило. Зачепив і, власне, пошкодив і сам безпілотник, і, вочевидь, сам пошкодився. Я думаю, не крило, я думаю, вертикальне оперення, тому що у безпілотника якоби вони повредили винт. Угу. Это же не важно, это опасные маневры, и в штурмующем море это достаточно так, но опасное мероприятие было. Ну а дальше американцы и россияне начали формальные танцы с бубнами. То есть сообщили Байдену о том, что такой эксцесс произошел в Черном море. Вызвали посла, поставили ему на вид, спросили объяснить, в чем дело. Он там потом корреспондентам говорил: а вообще я не понимаю, какие к нам претензии, что они к нам так близко прилетели. А то, что это международные воды, он как-то об этом забыл. Но давайте ми все-таки більше на технічних аспектах зосередимося. Все-таки, от ви розповіли, наскільки там багато всяких цікавих високотехнологічних речей в цьому безпілотнику. І ми пам'ятаємо, що ще на початку широкомасштабної війни американці нібито пообіцяли передати нам кілька... Ну, вони розглядали це питання, вони не обіцяли. А потім сказали, вибачте, ні, оскільки дуже багато секретних там штук, і якщо раптом росіяни його зіб'ють і заволодіють рештками, то це може розсекретити певні секрети. От те, що вони втратили, по-перше, наскільки це велика втрата, оскільки це дорога і високотехнологічна річ, техніка, а по-друге, все-таки, ми знаємо, що вони раніше втрачали над ворожою територією подібні літальні апарати, але тим не менш, якщо росіяни раптом якимсь чином з глибини понад 1500 кілометрів такі зможуть підняти залишки, чи буде це великим ударом по американській обороноздатності? Ну, росіяни часто говорять о том, що вони можуть зробити, а на самом деле вони цього зробити не можуть. Я думаю, що всі устройства подобного роду, вони обладнані системами либо самоліквідації, либо, американці сообщили о том, що вони уничтожили программу, которая там была записана, которая представляла какую-то важность. Система распознавания свой-чужой. То есть все эти системы как бы есть, но давным-давно уже понятно, что если ты выпустил куда-то сложное инженерное решение в виде, там, допустим, того же самого беспилотника, то возможна ситуация, при которой он попадет в руки врага. Поэтому ты должен заранее предусмотреть возможности, как ты избежишь этих неприятностей. Я не думаю, что в этом вопросе будут какие-то проблемы. Потому что, опять же, было сообщение о том, что американцы списали там необходимую программу, уничтожили ее. А то, что касается самого железа, то даже если удастся, допустим, поднять, разобрать, посмотреть,
и изучить, то для того, чтобы запустить это в серийное производство, понадобится еще очень много времени, а к этому времени уже другие системы будут немножко впереди и будут более прогрессивными. Дякую. Беспилотник этот очень дорогой, он стоит там $30 миллионов, но случаи его потери при взлетах, при посадках, при эксплуатации уже были. Ми вам дуже дякуємо. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був з нами на прямому відеозв'язку. Я додам, що ми ще трошки забули про це сказати, але це ж не тільки розвідувальний безпілотник, він розвідувально-ударний. Ударним, якщо на ньому повісти ракети. Він несе ракети, може нести повітря-земля, якими він дуже точно знищує наземні цілі. Це, до речі, під час різноманітних операцій американської армії або спецслужб на Близькому Сході з ліквідації терористів. Так, якщо, так, точкової. Я думаю, ви 100% бачили ці картинки чорно-білі, де просто ракета вилітає звідкись і летить точно або в машину на ходу, або в якусь будівлю. То дуже часто ці відео знімаються якраз з цього безпілотника, який, як він з якого ці ракети і запускаються. Ну, приблизно так само, як і наші барактари турецького виробництва, але ці були першими до того. Але вам в Штатах підтвердили, що цей безпілотник, який був збитий, давайте називати речі своїми іменами, так, росіянами, він не був озброєний жодними ракетами. Хоча не так давно, я вже не пам'ятаю, місяці чи там рік тому, я бачив інформацію про те, що їх випробовували з ракетами повітря-повітря. Тобто цілком можливо, що вони можуть нести ці ракети і захищатися від отаких небезпечних ворожих маневрів. Але зрозуміло, що такий інцидент не міг лишитися без уваги, він буде мати наслідки, як мінімум політичні, і ці наслідки частково вже є, принаймні в заявах з обох сторін з приводу того, чому стався цей інцидент і навіщо, в принципі, це все було зроблено. Михайло Саму, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, з нами на зв'язку, і з ним якраз про ці заяви і про наслідки більше політичного плану поговоримо. Пане Михайло, доброго дня. Добрий день. Вітаю вас. Перше, що хочу запитати, в цілому такі інциденти, коли літаки підлітають до чужого повітряного простору надзвичайно близько, або підлітають до якихось, наприклад, авіаносців, або, в принципі, роблять якісь маневри, які можна розцінити як загрозливі. Це не новина, Росія користувалася цим достатньо часто, цим ще користувався і Радянський Союз. В чому сенс подібних маневрів з політичної точки зору? Ну, насправді це звичайна практика холодної війни. Тоді Сполучені Штати і Радянський Союз, вони у них така гра була помахати один одному крилами або іншими деталями літака чи органами тіла і таким чином підтримувати якийсь такий дружній в лапках стан відносин. Знову ж таки, за час холодної війни дуже мало було реально інцидентів, коли були зіткнення або виникали конфлікти, тобто збитих літаків або інших літальних апаратів було дуже мало. Але практика, коли корабель знаходиться в міжнародних водах або літак знаходиться в міжнародному повітряному просторі і літаки противника його провокували або здійснювали якісь небезпечні маневри, це була звичайна практика. І росіяни цією практикою зараз постійно користуються. І, скажімо так, на північному фланзі НАТО і на південному вони демонструють свою перевагу. На жаль, ну, наприклад, наш центр, скажімо так, більше 10 років писали аналітику стосовно того, що НАТО втрачає свій вплив в Чорному морі і Росія буде встановлювати своє домінування. Так воно і сталося. Адже якщо послухати коментарі росіян з цього приводу, з приводу цього інциденту, то вони вказують, що виявляється, вони встановили в міжнародному, по-перше, міжнародному морському просторі, повітряному просторі свої обмеження, оскільки вони проводять якусь свою там спеціальну воєнну операцію. Тобто вони встановлюють, вибачте, свої порядки в міжнародних водах, міжнародному повітряному просторі. І, звісно, тут реакція мала би бути більш жорсткою. Крім того, я хотів би звернути увагу, що знищення військовим повітряним судном військово-повітряних сил Росії американського повітряного судна Збройних сил Сполучених Штатів, згідно з визначенням резолюції ООН, є агресією, актом агресії. І тому, знову ж таки, як на мене, реакція мала би бути трошки іншою. Як в дипломатичному плані, ну, а якщо б це був український безпілотник, я думаю, у нас реакція була б і військового плану трошки інша. Про яку іншу реакцію ви говорите? Тобто, вашому
Військова реакція. Яким чином ця реакція мала проявитися з військової точки зору? Що Штати повинні були війну оголосити там Росії? Ну, це я перебільшую, звісно, але тим не менше. Навіщо оголошувати війну? Треба було знищити ці літаки. Справа в тому, що Сполучені Штати або Україна мають точно таке саме право наносити удари по російським літакам, як вони мають право, як вони вважають. Вони встановили собі якісь нові правові рамки, по-перше, окупувавши Крим. Це незаконно абсолютно. Тому те, що вони кажуть, що це якесь наближення до їх повітряного простору, це фейк. Це вони самі видумали, а ми не маємо цьому слідувати. Ми маємо слідувати міжнародному праву. Згідно з міжнародним правом, там взагалі міжнародний простір. І якщо інше військове судно починає здійснювати акт агресії проти твого повітряного судна, особливо військового. Військове судно, морське або повітряне – це територія держави насправді. Причому неважливо, міжнародне право не встановлює різниці між безпілотним або пілотованим апаратом. І тому тут реакція мала б бути жорсткою. Єдине, що адміністрація Байдена, мабуть, діє в коридорі дійсно холодної війни. Тобто на будь-яку провокацію краще не реагувати ескалацією. Це так діяли під час холодної війни. І підкреслю, тоді Сполученим Штатам, Радянському Союзу вдавалося уникнути цього великого конфлікту, бо тоді нерви були дуже напружені. Зараз, я вважаю, Росія не є аналогом Радянського Союзу, ніякого протистояння немає між Радянським Союзом і Росією, і Сполученими Штатами. Тому я думаю, що треба ставити на місце. От Україна вміє ставити на місце. Коли був знищений ракетний крейсер «Москва», після того російський Чорноморський флот не з'являється в цих районах. А якщо б ми на нього дивилися, на цей ракетний крейсер, виказували занепокоєність, там було б вже 10 фрегатів і один ракетний крейсер, бо в них, на щастя, більше немає. Тобто тут діяти треба жорсткіше, як на мене. Те, що, на вашу думку, відповідь була, чи реакція була занадто м'якіше, ніж вона повинна була бути, я так скажу. Які матиме наслідки або може мати наслідки? Наслідки будуть такими, що росіяни будуть ще більш нахабніше діяти в повітряному просторі Чорного моря. Це однозначно. І так само вони будуть діяти нахабно в Чорному морі, але в тих районах, де українські військово-морські сили та Збройні сили України не можуть їх дістати. Тому то й особливість. А от в повітряному просторі, поки нам не дадуть, скажімо так, F-16 або не модернізують наші МіГ-29, Су-27 під використання далекобійних ракет західного зразку повітря-повітря, про що мова йде, але я не знаю, чи це правда чи ні, тому що йде багато інформації, що, можливо, польські та словацькі міги нам все ж таки дообладнають і радарами далекобійними, і іншою апаратурою, яка дасть можливість використовувати американські ракети, ну, скажімо так, під сотню кілометрів. І тоді українські міги могли би, в принципі, тримати досить непоганий контроль над повітряним простором. Тоді б Су-27 російські там би не шастали. Це однозначно. Пане Михайло, якщо просто от запитати, поставити перед собою, перед вами, перед ними таке запитання, а для чого? От щоб що? От вони свідомо пішли на загострення з американцями, а якби американці, напевно, ми можемо припустити, що неподалік того безпілотника літали і винищувачі. Якщо б американці просто взяли відповідь, знищили, ми розуміємо, що росіяни задіяли непрямий вогневий вплив, а такі гібридні методи пошкодження і таке решта, але який практичний сенс росіян йти на це загострення, на вашу думку? Ну, по-перше, я думаю, що рішення стосовно знищення цього безпілотника приймалося в Кремлі. Це не було рішення якогось військового командира, тому що в Росії вертикаль влади, особливо військова, дуже нерішуча, скажімо так. Тобто без команди зверху ніякий військовий командир російський такого рішення не ухвалив би. Ну, це не просто неможливо. Тобто рішення було політичне – продемонструвати американцям, що Росія зараз має можливості знищувати їхні літальні апарати, і вони мають можливість це робити безнаказано. Заодно, можливо, звісно, пане Самис, можливо, не американцям, я от думаю, можливо, китайцям?
Тому що Сі Цзіньпін готується їхати до Москви. Ми знаємо, ну, да, був такі рішучі хлопці. Був візит Байдена, так. І от Путін показує, що я ще у грі, я можу підлетіти своїми літаками до американського безпілотника, ну, тому і скинути його. Справді, винищувачу якимось чином знищити літальний апарат, не призначений для повітряного бою, ну, це нічого не варто, це дуже просто. Ну, чи є сенс в цій теорії, що це дійсно демонстрація не для американців, а для союзників Росії, яких дуже небагато? Ні, я думаю, що тут є, звісно, і американський фактор, це однозначно, це в першу чергу. А, звісно, супутній, так, чому би ні, не показати китайському товаришу, що вони ще ого-го. Тому що, насправді, то, якщо товариш Сі і прибуде до Москви, наскільки я розумію, рішення все-таки ще не прийнято, і воно обговорюється, тому що для Сі це все ж таки досить чутливе питання, він не хотів би виглядати лузером, який стоїть поряд з лузером. І Путін, який зараз знищив цей безпілотник, в принципі підняв свій рейтинг. І ми знаємо, як товариш Сі відноситься до американців. Він їх дуже не любить. І хоча, як я завжди кажу, що економіка Сполучених Штатів і Китаю – це інь і янь, тобто вони зв'язані між собою. І коли вони починають говорити, що ми зараз знищуємо Сполучені Штати, чи там ми будемо конкурувати з Сполученими Штатами, з ким ви збираєтесь конкурувати, якщо ви в одній системі знаходитесь? І якщо гірше буде Сполученим Штатам, то економіці Китаю буде гірше, це однозначно. Пане Михайло, наостанок хочу вас поцікавитися. На вашу думку, ця провокація російська, вона більше вдала і хитра, чи жалюгідна? Тому що як це часто буває. З одного боку так, ніби скинули безпілотник, але скрила, прилетів новий на його місце. Але з іншого боку, ну це так зроблено, прилетіли, щось там бензин біля нього розпилювали, 19, ну тобто вони не прилетіли, просто розстріляли його і полетіли. Оце, мабуть, була б демонстрація сили. Тобто вони це зробили, як завжди, на крису, як то кажуть, знаєте, не наважившись продемонструвати реальну силу. Але тим не менш добилися результату. От як ви вважаєте, це така геніальна хитрість, чи притаманна росіянам жалюгідність? Ні, ну, тут є кілька аспектів. Я думаю, що їх все ж таки дуже непокоїть, чи, скажу так, для них дуже багато проблем складає американська розвідка, яка ведеться супутниками, безпілотниками, і ця інформація, звісно, передається Україні, а Україна вже хаймарсами та іншими засобами дуже багато знищує цілей, в тому числі йде підготовка до контрнаступальної операції. Зараз ця розвідувальна інформація взагалі на це золота, скажімо так, інформація. І тому вони, можливо, проводили дійсно операцію за рішенням Кремля стосовно витискування американських засобів розвідки саме з цього регіону, тому що вони отак вирішили обмежити надання розвідувальної інформації. Але з іншого боку, дійсно, все це було зроблено кострубато. Я впевнений, що відповідь Сполучених Штатів буде не різкою, але я сподіваюся, вона буде замінена на допомогу Україні. Тобто нам буде більше боєприпасів, буде більше GLSDB, Ground Launch Small Diameter Bombs, які нам дуже важливі на контрнаступі, і будуть допомога ще більш ефективна Україні. Можливо, це і для України і краще, ніж збиття двох старих Су-27. Дякуємо. Дякую дуже. Михайло Саму, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, був з нами на прямому відеозв'язку. Дійсно, росіяни, ну хіба що там пілоти не вилазили з фюзеляжу, якби це було можливо, і палкою не стукали по цьому крилу, щоб він упав. Ну якщо ви такі вже сильні, ну давайте, демонструйте свою силу, як ви її собі уявляєте. Але тим не менш провокація вдалася, виходить. Безпілотник потоплено. Да, але ми, я думаю, варто нам почекати, аби дізнатися, власне, на чу користь вона вдалася, оскільки сію хвилинно, так би мовити, вони якісь іміджеві переваги отримали всередині винятково свого суспільства, а що, які будуть далекосяжні наслідки. Ну, ми розкажемо вам в програмі «Лінія фронту», яку ви сподіваєтесь дивитись, сподіваюсь, ви підписані на YouTube-канал «Ми Україна», на YouTube-канал «Військового телебачення Україна». На сьогодні ми завершили, так, але свою роботу продовжимо за кілька днів в новій «Лінії фронту». До зустрічі. Все найкраще.